І сьогодні у Вінниці почали діяти нові правила паркування. Міська влада намагається таким чином подолати проблему заторів, від яких страждають і водії, і пасажири громадського транспорту, які поспішають, скажімо, на роботу. Тепер на центральних вулицях автомобіль можна залишати тільки вздовж дороги, а не під кутом, як то було раніше. Працівники Державтоінспекції вже ведуть роз'яснювальні бесіди із водіями, а згодом обіцяють спеціальну розмітку. Ірина Дідух продовжує тему. Паркувати свої автомобілі на центральних вулицях міста вінничани тепер повинні паралельно до тротуару, а не ось так під кутом, як за моєю спиною. Європейський досвід переймають вінничани, аби розвантажити вулиці та дати проїзд громадському транспорту. Попереджуємо водіїв, що заборонено ставити транспорт назад під кутом, і просимо, щоб ставили під бордюр, тобто як це полагається, і щоб було все нормально. Я тільки за. Щоб, ну, тому що, во-первых, навіть мені тяжко виїжджати, тому що мені не видно нічого, мені краще ставити прямо чим боком. Рішення про нові правила паркування прийняли в мерії 24 квітня. Діяти вони почали від сьогодні. Водії ж скаржаться, місця для парковки й так в дефіциті. Тепер частина машин не поміститься. Я тут працюю, да? Я сюди привожу товар, мені треба товар нагружати. Якщо я поставлю бордюр, боком до бордюра, перше я не зможу вигрузити, я не буду де стати, коли я приїжджаю сюди. Якщо тут вмісто 20 машин, стане тільки 10 машин чи 5 машин стане. З тим, що місця для парковки стане менше, погоджуються і інспектори. Додаткові паркомісця обіцяють облаштувати на другорядних вулицях. Буде проведено позачергове обстеження вулично-шляхової мережі міста, де буде визначено перелік вулиць і місць, де буде визначено паркування чи то під кутом, дорожньою розміткою, чи то дорожнім знаком із табличкою про спосіб паркування транспортних засобів. На всіх інших місцях транспортний засіб повинен бути припаркований вздовж бордюру. Даївці попереджають, якщо водії не дотримуватимуться нових правил на центральних вулицях, штрафувати не будуть. Заборонять паркуватися взагалі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.